чернівців, шановні буковинці. По-перше, я би попросив вас, якщо ми зібрались, хвилиною мовчання загиблих у Києві на Майдані. Прошу, хвилинку мовчання. Дякую. Будь ласка, дещо одразу хотів би вам сказати. На даний час у місті Києві вже підписано угоду між лідерами опозиції та президентом України, після чого у Верховній Раді проголосовано абсолютною більшістю в 386 голосів закон України, який повертає Конституцію 2004 року. На даний час це вже відбулося. Що стосується дій правоохоронних органів і на даний час, яка ситуація складається в області та в місті. На даний час правоохоронні органи в області діють в стандартному режимі. Якщо ви бачите, відбувається патрулювання, відбувається розкриття всіх злочинів, працюють слідчі. Що стосується силових акцій, то всі ви знаєте, якщо ви місцеві, то жодної силової акції щодо мирних протестувальників міліцію не допущено. І я намагався робити все, щоб в нашому місті, в нашій області ніяких силових акцій щодо мирних протестів не було. І на даний час однозначно можу сказати, що такі акції не застосовувались, спецзасоби не застосовувались, і кров на Чернівецькій землі не пролилась. Що стосується інших питань, то я готовий відповісти на них. Будь ласка, задавайте, я готовий відповісти. Перше запитання, яке ми хотіли би задати, оскільки була прес-конференція з паном Демидовим, він повідомив нас, що у нас немає засобів захисту. Наші правоохоронці всю амуніцію, шоломи, бронежилети, все, каски, все там здали на склад у Києві. Тобто немає ніякої зброї, ну потім він поправив, що лишення пістолет Макарова. Ще ми будемо захищати наших буковинців, якщо буде дійсно такий напад цих тітушок. Ви знаєте, що вони їдуть шаренами автобусами. Мав право Демідов там залишити, чи мали право забрати нас, беззброїти нашу буковину? Ну, по-перше, якщо сказав очільник обласної управління Міністерства внутрішніх справ, так і є. Ну, я можу сказати, що на даний час в мене немає жодних підстав сумнівати, що органи внутрішніх справ області не будуть дієздатні захистити наших буковинців. Я вважаю, що вони повністю у змозі будуть захистити наших буковинців. І, чесно кажучи, я дуже сумніваюся, щоб до нашої області приїхали якісь тітушки. Тому що в мене такої інформації нема, але якщо приїдуть, я вас запевняю, правоохоронні органи дадуть їм належний відпір. У нас є багато питань стосовно порушених кримінальних справ наших активістів Євромайдану. Усі кримінальні справи закриті, і ви можете гарантувати, пообіцяти, що жодний з наших активістів не буде претензій. Більш того, що всі кримінальні справи закриті вже наступного дня після вступу закону в дію. Тобто це був перший день, коли можна було закривати кримінальні справи, і в цей самий день кримінальні справи були закриті. А щодо активістів, то клопотання про звільнення їх від кримінальної відповідальності в той самий день було направлено до суду. Тобто це вже питання буквально деяких днів і розгляд суду. І це питання буде закрито назавжди. Прокуратура повинна відреагувати на злочинні дії правоохоронців, зокрема тих, які безпосередньо вбивали наших буковинців і інших наших дітей, били, вбивали наших громадян України. Коли прокуратура думає відреагувати і зробити відповідний крок? Ви знаєте, це питання трішки не до мене, тому що, як я вже казав, на теренах нашої області жодного буковинця не було навіть побито, не було застосовано спеціальних засобів. Тому на даний час в прокуратурі є, навіть не в прокуратурі, а в органах внутрішніх справ, є лише одна кримінальна справа за заявою активістів Автомайдану. Якщо ви знаєте, вони казали, що під час поїздки на Київ було пробито колеса, то є ця кримінальна справа, і вона розслідується.
проводиться розслідування. Що стосується подій в Києві, то це питання вже до Генеральної прокуратури або до прокуратури міста Києва в залежності від органів досудового слідства. Наскільки я знаю, то цим питанням займається Генеральна прокуратура України. І вона своєчасно надасть відповідь. То я не уповноважений, це не маю інформації про це. А звернутися ви можете до Генпрокурора? У мене ж є таке запитання, що стосується дійсно незрозумілих дій, коли пан Демідов розказує нам, що ці всі засоби захисту залишилися там у Києві. Він не мав права, і це, якщо був такий злочинний наказ того самого Захарченка, бо це злочинний наказ, залишити беззахисну нашу Буковину, він не мав права вимагати. Весь комплект, всі боєприпаси, ця амуніція має бути тут на місцях дислокації. Якщо тут правоохоронні органи в будь-який момент готові захистити наших громадян, вони мають мати все, що їм потрібно, правда? І тому я би просив вас, щоб ви дали відповідне розпорядження до пана Демідова, щоб на завтра були тут бронежилети, які потрібні для того, щоб захистити наших буковинців, які там сьогодні воюють, які гинуть через те, що не мають елементарно бронежилета. Пан Демінов нам пообіцяв, що він навіть готовий нам коштами допомогти. Ми знаємо, що людина не бідна, має файну зарплату, він нам купив бронежилети. Але ми б хотіли ці бронежилети, щоб повернули тут. Щоб ті самі правоохоронці, які дійсно будуть щиро відстоювати наші права, щоб вони не загинули, бо декотрі теж гинуть, які чесно працюють. Я вам обіцяю, що вже сьогодні я підготую відповідний запит на керівника управління внутрішніх справ області. Вже сьогодні. Я виклав на сайт прокуратури області відповідний свій запит з підписом, скан-копію викладу на сайті, зможете ознайомитись. Якщо не буде можливості викласти на сайт технічно, то може так бути, то я розішлю по засобам масової інформації через прес-секретаря, всі зможуть ознайомитись. Це не проблема. Скажіть, будь ласка, ви особисто підтримуєте дії вашого керівника Пшонки? Які саме дії? Про що? Що ви маєте на увазі? Я маю на увазі те, що він в перші дні, коли був цей злочин, побиття 29 листопада наших мирних студентів, мирної акції, на другий день мала бути відповідна дія прокурора, правда? Я вам скажу, що наступного дня вже було порушено кримінальну справу. Генеральний прокурор України діє відповідно вимог діючого законодавства. Це підтверджується і тими діями, коли Верховна Рада України приймала так звані закони про амністію або про звільнення від кримінальної відповідальності. І органи прокуратури, я вам хочу запевнити, якнайшвидше виконували дії цього закону. Зрозумійте. Органи прокуратури – це не силовий орган, це орган, який здійснює нагляд за додержуванням вимог закону. По-перше, виконує ці вимоги самостійно, по-друге, здійснює нагляд за іншими правоохоронними органами, щоб вони виконували ці вимоги закону. Сьогодні Верховна Рада України буде також прийнято низку законів. І я вас запевняю, що органи прокуратури і Буковини, і органи прокуратури України Зроблять все, щоб ці закони було виконано. Вони закони зроблять на свою. Ну, зокрема, ми побачили реакцію прокурора Пшонки, оскільки на другий день ми побачили, скільки цих злочинних групувань бандитських спільно з працівниками МВС йшли бити наших мирних людей. Ми побачили тих тітушок, злочинців, які мали сидіти за ґратами, оскільки ті злочинці. І як так сталося, що навіть вже на другий день, на третій день, ми не бачили ніяких дій з боку прокуратури, яка мала поставити це на місце. Звичайно, що у нас на Буковині, завдяки вам, толерантним, нормальним буковинцям, які вміють себе контролювати, у нас не було таких дій, як це було в інших областях. І слава Богу, ми не хочемо того, щоб було, бо те, що... У нас генеральний прокурор виконує чітко вказівки свого кума Януковича. Ви це знаєте добре. Ніхто не сидів, ні Кравченко, ніхто. А тому у кого ще є конкретне запитання? Конкретне запитання до прокурора.
Де зараз знаходиться наш генеральний прокурор Пшонка разом з Захарченком? Будь ласка, бо тому що медіа передає, що вони вже давно покинули країну. Будь ласка. Я вас запевняю, генеральний прокурор України на даний час перебуває в своєму службовому кабінеті та працює. Він на роботі. Я особисто розмовляв по телефону сьогодні, тому це все дезінформація. Я запевняю, це неправда. Генеральний прокурор України працює, він нікуди не улетав, нікуди не уїжджав. Захарченко де? Якщо буде потреба і генерального прокурора будуть викликати до Верховної Ради, я думаю, ви зможете побачити по телевізору, де перебуває генеральний прокурор. Він на своєму робочому місці та працює. Де перебуває Захарченко, я не можу вам сказати, тому що я не спілкуюсь, у мене це не моє керівництво. Дякуємо. Ще є цілий ряд запитань тут. Записували так, зауваження прокурорів, гарно виглядаєте, гарно ведуть в прокуратурі. Знаєте, такий невеличкий виступ, кажуть, вже в народі, якщо працівник міліції не може сховатися за деревом, значить хабарник. Перше питання. Земляк Гаврилюк, які дії були зі сторони Генпрокуратури щодо розслідування катування нашого земляка, жителя Хотинщини? Ще раз вам кажу, я про дії Генеральної прокуратури можу дізнаватись так само із засобів масової інформації, як і ви. Давайте питання по дії прокуратури на теренах нашої області. Будь ласка, давайте не будемо ставити питання мені на ті, на які я не зможу вам відповісти. Ми хочемо з вами познайомити вашу службу. Дякую. Ми хочемо знати. Так. Дуже цікаве питання, і я відповім, чого будемо. Знаєте чому? Тому будемо в одній простій причині. Тому що для того, щоб скасувати дію партії, треба звертатись до Міністерства юстиції. На жаль, обласна рада не має повноважень, дійсно, відповідно до вимог нашого закону, обласна рада просто не має таких повноважень. І якщо ви хочете жити в Україні, де діє закон, то відповідно до цього і треба робити також все по закону. Така моя позиція. Доведу до вашої уваги, що є сусідні області, де є прокуратура, яка, до речі, перейшла на сторону протестувальників або так званих радикалів, де аналогічні оскарження не проводяться. Ви знаєте, мені цікаво, коли прокуратура була не з людьми. Я хочу вам сказати, що жоден співробітник органів прокуратури є назапартійним. Жоден співробітник органів прокуратури не состоїть не в одної партії. Всі співробітники органів прокуратури діють лише відповідно до вимог закону. Підрозділ Альфа Чернівецький. Є такий природі у нас, де він зараз знаходиться? Так, в нас є спецпідрозділ Альфа, і він весь час і зараз перебуває у нас в області, в місті Чернівці. Скільки налічує такого складу? Я не можу вам цього сказати, тому що це є закрита інформація. Можу лише сказати, що жодного співробітника цього спецпідрозділу не було відряджено до Києва, всі перебувають тут. Запросіть там начальника Альфа, хай там поговорить. Спецпідрозділ Альфа підкерований начальнику СБУ області. Я думаю, що це питання більше до нього. Зараз проводиться блокування провладних депутатів. Тут у нас є хороші ресторани, хороші торгівельні центри. Чи буде проводитись від прокуратури, скажімо, на їхні вимоги, на вимоги там власників цих закладів, знову ж таки, переслідування наших активістів? Дякую, гарне запитання. До речі, я хотів би сказати спасибі мешканцям нашого краю за те, що так толерантно і спокійно це все відбувається. Тому що, як ви знаєте, в інших містах України відбулись погроми,
відбулись захоплення, відбулись підпали, то це не відповідає, знаєте, моральним якостям наших жителів. Тому, якщо будуть відбуватись мирні блокування та мирні акції, як я вже казав, на ці дії не буде ніякої реакції. Всі дії, які будуть в межах діючого закону, ніякої реакції, ніякого за прихист, ніякого утиснення тих людей не буде. Дайте, будь ласка. У нас за останні роки було багато порушно-кримінальних справ стосовно тих наших громадян, підприємців. У нас є скарги, зокрема, у мене було в прямому ефірі, дві неділі тому, на 5 числа, підприємець в прямому ефірі телефонує про те, що партія регіонів у нього забрала бізнес. Таких випадків є багато. Тому на даний момент я хочу сказати, що є порушені кримінальні справи. Я вам готовий надати ці матеріали. Фабриковані кримінальні справи проти тих, хто не хоче підтримувати партію регіонів. Вони їх грабують, вони вилучають кошти, люди залишаються голі. І те, що було у нас відбувалося на Калинському ринку, та корупція, що у нас там, ви знаєте, теж дуже добре. Я як представник, який захищає малий і середній бізнес Буковини, я думаю, що я з вами ще на ту тему поспілкуюся не один раз. І всі питання, всі скарги наших підприємців, наших громадян, ми будемо їх чітко в межах чинного законодавства виконувати. І всіх корумпованих бандитів, які фінансували партію регіонів, ми їх всіх поставимо на місце. Я можу вам гарантувати, і як і всім остальним мешканцям нашого краю, з вами особисто, якщо у вас є бажання, я вас запрошую на прийом у понеділок на 12 годин. Приходьте, я прийму, давайте розглянемо ці скарги, це не є проблема. До речі, у мене є прийомний день, і я, якщо дійсно перебуваю на Чернівщині, то я приймаю усіх громадян відповідно. Є прийомний день, мої заступники, прокуратура завжди була відкритою і не зачинялась, тому, будь ласка, якщо є скарги на дії правоохоронців, якщо є скарги на дії контролюючих органів, то прокуратура такі скарги буде вирішувати і всіх приймемо без виключення, всіх громадян, не тільки вас. Ну, я думаю, що... Так, я служу народу, служу і служу закону. Так і є. Останнє питання, ще тут що є по списку, хто хоче заходити, то будемо дописувати. Питання вже від себе, думаю, що від людей. З уст нашого генерального прокурора жодного разу не прозвучало там жителі, українці, радикали, протестанти, бандерівці, западенці і тому подібне. Ви засуджуєте такі його слова? Тобто всі ми згадуємо десь, коли студенти 30 листопада побили банками з-під Гощонки, бідних беркутят, там радикали і тому подібне. Тобто жодного разу зі сторони Генпрокуратури, прокуратури не прозвучало слово «українці». Тобто залишається, що тут ці самі люди, що зібралися, ми знову ж таки радикали і тому подібне. Тобто, скажімо так, ми зовсім приємні слова. По-перше, це неправда. По-перше, це неправда. По-друге, я відповідаю за свої слова. І все, що я вам кажу, за свої слова я годен відповісти і буду відповідати, і маю відповідати, тому що, як я вже казав, я служу народу і служу закону. Тому, будь ласка, якщо є питання до мене, то я згоден відповісти. Одне питання, ще я вибачаюся, вже бачу, що втомився наш доповідач. Там, не знаю, чи правда, сьогодні в ЗМІ оприлюдили інформацію, що викрадена печатка паном Михайлішиним. Там бачу пан Кушнірик, це правда чи ні? Михайлішиним викрадена печатка, це правда? Печатки на місці немає, але вже понеділок буде інша печатка. Ага, зрозуміло. Ну то чи готові ви наразі виконувати накази Генпрокуратури, які у нас зараз можливо дати в найближчому часі буде давати вам? Звичайно, в нас є пряме підпорядкування і всі прокурори підпорядковуються Генеральному прокурору України. Значить, злочинних наказів, не жодного злочинного наказу в органах прокуратури надано не було. Я вам ще раз кажу, в органах прокуратури не воєнізоване формування. В органах прокуратури немає зброї. Пане прокуроре, ви знаєте, от я в залі, в залі, в залі. І
ви навіть не представилися. От я особисто не знаю ні вашого імені, ні прізвища, ні по батькові, я не знаю. Ви вийшли, ви мали би представитися, як вас звати. По-перше, розказати про себе. Ви в партії чи не в партії, якщо в партії, то в якій. Ви з Буковини? Чи ви вас сюди привезли? Якщо привезли, то звідки? Скільки років ви є буковинець? Якщо ви така, це наш край, наш край. А я знаю, що це не ваш край. Вас сюди просто назначили. Це наш край, і ви не відстоюєте інтереси цього краю і цієї громади. А інтереси, ви самі ті, що сказали, своє керівництво генерального прокурору. Інформація по-перше, по першому питанню. Молодець! У першому питанні. Молодець! Дійсно, півроку тому я приїхав в Чернівецьку область і була із Києва, з міста Києва. Була прес-конференція, на якій я надав журналістам усю інформацію і всі мешканці області, якщо ви мешканець цієї області, мали можливість дізнатись про мене, про мою родину, про мої захоплення, про те, звідки я приїхав. Це все є навіть на сайті прокуратури. На даний час навіть це все є на сайті прокуратури області. Мене звуть Павлюк Павло Васильович, як хтось з іншої області і не знає, як мене звуть, то звуть мене Павлюк Павло Васильович. Я є прокурором Чернівецької області, державний радник юстиції 3-го класу. Приїхав півроку назад із Києва. І казати, що я працюю не для мешканців цього краю, я вважаю, що у вас такого права нема. Тому що так могли би казати люди, які були у мене на особистому прийомі, я би не прийняв, не допоміг, не розібрався в ситуації. Оці люди могли б мені сказати, що пан Павло, я до вас звернувся з конкретної ситуації, ви мені не допомогли. Я думаю, що таких людей нема, тому що якщо є, хто звертався до мене, і хто був у мене на особистому прийомі, я допомагав і в межах своїх повноважень допомагав усім. Ясно, що з дітьми легко говорити. У мене конкретне питання до вас, до людини, яка приймала присягу державного службовця. Високого рангу ви стали радником юстиції 3-го рангу, це генеральська посада. Я, до речі, радник державної службовець 3-го рангу, так що я генерал колишній відставці, можу задати вам питання. Ви кажете, що ви не виконували злочинних наказів. Це неправда. Ви осудили з засобів масової інформації 18 рішень місцевих рад, тобто радянської влади, влади рад, за звернення до президента України щодо того, щоб він відправив уряд у відставку. Аналогічних звернень було маса і по Україні, і в Чернівецькій області, в тому числі і звернення обласної ради про підтвердження курсу на євроінтеграцію і тому подібне. Я знаю, що ви отримали вказівку письмову чи усну, ви можете зараз сказати яку, і ви відмінили, подали в суд, і суд відмінив 15, наскільки мені відомо, засобів масової інформації. Це абсолютно перевищення службових повноважень і прокуратури, і судів, які приймали. Це порушення присяги державного службовця, органів прокуратури, і ви це свідомо робили, ваші підлеглі. Я хочу знати, коли ви відміните це, бо ж це протизаконний акт, і ви як державний службовець, як мінімум, маєте понести службове стягнення як прокурор, який відповідає за всю діяльність прокуратури в області. Так, питання. Чим ви можете спростувати те, що ви повідміняли рішення, звернення місцевих рад, і написали, що це перевищення службових повноважень. Тільки тому, що це було звернення про відставку уряду, який пішов, до речі, у відставку. І пізніше рішення вже тоді, коли він пішов, прем'єр пішов у відставку, все одно далі процес продовжувався. І друге, стосовно лікаря, прокуратура, правда,
забрала звинувачення фальшиве про те, що йому підкинули, бо там на суді було відео, де було видно, як працівник правоохоронних органів кидав Китайгородського Воронюка. Бо це питання теж засобів масової інформації відомо. Це як прокурор області. І не Черновецької, а Чернівецької. Пане Павлю, дякую за таке довге запитання. Відповім вам на це запитання. По-перше, ці рішення, про які ви кажете, скасовано не органами прокуратури, тому що я не маю таких повноважень скасовувати такі рішення. Такі рішення було скасовано судом. А оцінку суду може надати лише суд. За поданням. Я вас не перебував, коли ви казали. Якщо ви такий відповідальний державний службовець, то дозвольте відповісти. Я не працюю. Ганьба! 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 Може, вже нема людини, якої треба, я відповім вам. Але чекайте, секунду. Чекайте, зараз не відповідь дадуть. Спокій. Якщо буковинці, які тут присутні і які нас бачать, чують, вас будуть просити піти у відставку. Ви підете? Чи ні? Чи ви нас зустрінете теж з автоматами біля прокуратури і почнете відкритий вогонь по буковинцям? Дякую. Я вже сьогодні відповів на це питання. Двері прокуратури відчинені, кожен може заходити, подавати скарги. Якщо є якісь проблеми, кожен може з цими проблемами звертатись до прокуратури району, до прокуратури міста, до обласної прокуратури. В робочий час ми не зачиняємось, ми жодного разу не зачинялись. Ми працюємо, приймаємо всіх громадян, кого є таке бажання. Дякую. Ви не відповіли конкретно на питання. Чи будете ви захищатися так, як зараз робив і робить наш президент, який вже не президент, і фамілію я його не хочу називати, бо це ганебно. У нас нема президента і такої людини вже не існує, я думаю, для України. Злочинець є. Злочинець. Кілер. І най не кажу. Ні за що, ні буде, в нас не було в нашій області і не буде в нас кровопролиття. Ніхто ні в кого не стріляти, ні бити, нічого такого не буде. Ніхто від народу зачинятися не буде. Це я вам особисто кажу, і це підтверджується тими діями, які вже були тут на Чернівеччині. Ніхто ні в кого не стріляв, ніхто нікого не бив. Зараз. Приймаємо відповідь, якщо Буковина рішить поміняти прокурора області, то значить буде мирно складені повноваження. Так ми зрозуміли? Зрозуміли правильно? Дайте мені. Нам треба. Третього року, де ми проводимо акції, тут є чоловік 30. З 2003 року, 2, 4, 5 у нас є позвернення громадян. Прокуратура. Це повна бездіяльність прокуратури до сьогоднішнього дня. Навіть подивіться, люди з 2003 року ходять по прокурорах, уже 6 прокурорів помінялося, питання не вирішують. І до вас, пане Павлюк, підходили ці люди, які на фотографії, і знову отримали відписки. Тобто по зверненню громадян повна бездіяльність прокуратури. Коли ми зможемо до вас прийти, і люба людина, коли прийде до вас, і отримати нормальну відповідь, допомогу. І ще одно, з приходом Лілії Володимирівни в Панщиної, там просто твориться терор. Вона викидає людей з вестибюля. Навіть одного кілька років тому одного інваліда за плечі виштовхала
бо не хоче записувати на прийом до прокурора. Тобто ви, напевно, їй наговорюєте, що поменше записуй мені на прийом. І я хотів звертатися до Генеральної прокуратури з питанням. Одна жіночка до мене підходила, яка є на цій фотографії, що вона, я не знаю, це може інформація, але я хотів звертатися в прокуратуру, але потім жінки відмовилися. Питання в тому, що вона брала взятки, щоб записати людину на прийом до прокурора області. І ці дві жіночки, коли я підійшов, ви згідні підтвердити, я пишу в Генеральну прокуратуру, згідні підтвердити. Я боюся, і одна сказала, і друга. І питання висить, попасти до вас, це треба перескочити в Юлію Володимирівну, яка нікого не допускає. Ви що їй, забороняєте прийом проводити, записуватися на прийом? Ні в якому разі ніхто не забороняє записуватись на прийом. А чому не можна попасти? І в мене приймали людей. Значить, наступного тижня я віддаю розпорядження, я буду приймати громадян кожного дня буду приймати громадян. А вас прошу, скажіть вашу фамілію, я... Бучулицький. Питання в мене є особисте до прокурора. У мене особисте, якщо виконавча служба 10 років, який суд присудив мені стягнення, до сих пор не зробила свою роботу, я можу до вас звернутися? Я до вас вже наверх просував. Звичайно, до мене може звернутися. Мені до мене дали вам просувати. У суд 10 років суддя рішив, рішення є. Так. Що повинні складати мені мою машину забрали і гроші не вийшли. 10 років вони не можуть складати взяти з того чого. Наступного тижня я буду приймати громадян. Кожного дня можна буде потрапити до мене, я прийму всіх бажаючих. У мене є, тому що я рахую, що на моє запитання я так до кінця відповіді не почула. Ви не сказали, відноситесь ви до якоїсь партії чи не відноситесь. Ви навіть це перше. По-друге, ви сказали, що ви приїхали з Києва. Так, це є правда, але ви не київляни. Скажіть, будь ласка, де ви виросли, де ви народилися, де ваше коріння? По першому питанню, я не належу не до жодної політичної партії, до жодної. По-перше, це заборонено законом, по-друге, це моє таке рішення, тому що я співробітник органів прокуратури. Я не належу до жодної політичної партії. По-друге, народився я в місті Маріуполі Донецької області. Де навчався і починав свій трудовий шлях у місті Запоріжжі. Після цього більшу частину свого життя я проживав та працював у місті Києві, після міста Запоріжжя. І все це є в моїй біографії, яка є на сайті, до речі. І це не є питання. Проте всі знають. А по-друге, я є українець такий самий, як і ви. Ви знаєте що? Справа в тому, що в дійсності є у нас застарілі кримінальні справи, які вже роками розслідуються, і ми розуміємо чому. Бо там серйозні гроші за цим стоять, там є інтереси деяких корумпованих чиновників. Зокрема, я їхав 3 рази в Генпрокуратуру. Третю заяву я був подав, коли у нас був Костюта, на бездіяльність обласної прокуратури, яка слідство заводив в оману. І ці плашки до сих пір стоять. Після кожного візиту мого до Генеральної прокуратури у нас обласна кримінальна прокуратура вже порушує та ще розслідує кримінальні справи. Зокрема, Лілія Володимирівна дзвонить і каже, кримінальна справа знову розслідується. Але кримінальна справа зникла, як мені повідомили. Вони її передали до Кіспільської прокуратури.
На дорозі кримінальна справа зникає. 18-му мів кримінальну справу. Встановити особу неможливо. І до сьогоднішнього дня злочинець не покараний. Мільйони розікрали від наших громадян і ніяких дій не робиться. Тому я хочу сказати, що для того, щоб у нас була дотримана буква закону, щоб громадяни займалися своїми справами, прокуратура має чітко виконувати всі свої функції, а не виконувати вказівки замовлення керівників з верхів. Шановний пан прокурор, нехай розкаже зараз громаді, як вони позавчора ночі, в першій годині ночі, не знаю, по чому указу, вивозили бумаги з прокуратури повністю. СБУ так же само палила бумаги, внутрі є зйомки 5 каналу, є зйомки незалежні, зйомки. Шановний пан прокурор, хай розкаже, як вони вивозили в час ночі, це інформація з прокуратури, їхня інформація, їхні. І звідти люди дзвонили, вони вивозили всі бумаги. Там політичні переслідування наших побратимів, МАЗ з вами, слідкування СБУ і так далі. Наша міліція, ви пам'ятаєте, вчора нам клялася, що наш Беркут не був в Києві. Сьогодні наш Беркут зранку приїхав із Києва. Це не брехня. По штату у Беркуті нам казали скільки? 48 чоловік. Нехай наша міліція покаже списки тих людей і скільки по штату у нас людей. Чи 48, чи 120 чоловік. Чи 48, чи 120. Значить, тут є присутній заступник начальника ОВС. Я би попросив, щоб він дав відповідь на це питання. Тільки, будь ласка, трошки нижче, питання трошки нижче, будь ласка. Ребята, тиші. Шановна громада, шановні земляки, на ці питання, які зараз тільки що задали по спецпідрозділу «Беркут», я сьогодні і вчора давав вам відповідь особисто. Сьогодні представники засобів масової інформації, священники, депутати обласної ради та депутати Верховної Ради, а також представники правого сектору, які тут є, можуть підняти руку, вони були присутні, бачили весь підрозділ. Підрозділ знаходиться на місці. По штату в підрозділі 52 чоловіки. Не комплект. Я вас прошу, або ви кричіть, будь ласка, бо я відповідаю. Ви коли перестанете кричати, я почну говорити. Значить, нас у наявності на сьогодні в підрозділі 48 чоловік. Весь особовий склад 100% знаходиться в місті Чернівці. Ви можете обнародувати весь особовий склад, фамілії людей, і який особовий склад є по списках, то де ми вам повіримо? Сьогодні... Ще раз наголошую, депутати Верховної Ради, депутати обласної ради, депутати міської ради, представники засобів масової інформації, а також громада міста, я вам відповідаю як буховинець, який народився в селі Шиботинці Сокирянського району Чернівецької області. Мій дід, прадід, батьки всі жили тут. Ви це вірите чи не вірите? Я вже вірю. Дякую, шановна громада. Ще раз кажу, ще раз наголошую, ми про це на цю тему сказали, що міліція Буковини з народом. Я дякую вам за те, що ви мене вислухали. Вчора скільки людей мене було, 4 чоловік було. Остальні приїхали сьогодні зранку. Ви не пускаєте брехню з Києва, неможливо до Іван Миколаївич. Давайте, Іван Миколаївич. Я зараз вас візьму з собою і поведу підрозділ. Я дійсно можу підтвердити те, що я вам сказав із зранку, що ми дійсно були, і ця інформація відповідає дійсно. Вчора скільки ви нам сказали, що людей є? Я закінчу. Я сьогодні вже 3 рази давав прес-конференцію. Я вже на всі питання дав відповідь. Я розумію. Люди, я вам скажу, я вам покажу їм. У кожного лице, воно ж є на пенсії є, я маю 8 протоколів у комп'ютері занесено. Я вас дуже прошу, щоб ви це помогли розібрати. Вони беруть гроші, пишуть протоколи і дають їм те. По-перше, давайте так, я не сказав, що прийомний день у мене там якийсь один день. Я в будь-який час приймаю людей. Я розумію, ну то важливо дійти.
Я вас забираю зараз, запрошую вас. Запрошую, запрошую. Будь ласка, зі мною. Я дякую вам. Друзі, я хочу сказати, що я роздав... Вони не відповіли. Я хочу сказати стосовно Козака Ярослава Олексійовича. Це дійсно наш земляк. І ви бачите, що скільки ми дзвонимо, він тут хіба затримується там на 10-15 хвилин. Він тут і він завжди на сторону народу, на нашу сторону. І ми його вітаємо. Шановна громада, я хотів вам сказати ще одне. Я вас запевняю, що органи прокуратури та я особисто будемо працювати на благо громадина, на благо наших мешканців. Будемо підтримувати народ та закон. Дякую вам. Ну до того не Вони ще докажуть. Та не бійтесь ви людей! Ви ж народ! Третій раз побоїтеся, що ви не зберігаєте. Розвалити честь історію, скопіна! Ганьба!